Коли Микола прийшов до Тетяни та запропонував зійтися, вона сказала, що подумає. А сама довго вагалася перш ніж зателефонувати дочці. Мусила порадитися з єдиною дитиною. «А що тут думати, мамо?» Надиво спокійно відреагувала на новину Ольга. «Ви вже 5 років самі. Сходьтеся, дядько Микола ще міцний чоловік. Не пияк, господар. Ви вже не в тому віці, щоб жити одній. Його діти далеко, я ще далі. Сходьтеся, і хай вам Бог помагає. Тато вас зрозумів би. А хату продамо». «Як продамо?» – аж злякалася Тетяна. «Ми ще нічого не вирішили. Може, він до мене перейде?» «Та ні, в нього хата новіша. Живіть там. А нашу продамо». За кілька днів Микола знову навідався до Тетяни. Сказав, що поговорив зі своїми дітьми. Вони тільки за. Їм, мовляв, спокійніше буде, що тато не сам, що хтось йому їсти зварить, сорочку випере, грядки посапає. «Переходь до мене, Таню. У мене хата новіша, просторіша, кухня всередині, вода підведена, є пральна машина. Тобі буде легше, і я тебе не ображатиму, не переживай. Моя Марія, царство їй небесне, була за мною, як за кам'яною стіною. І ти не пошкодуєш, обіцяю». Незадовго село вже обговорювало свіжу новину. Тетяна перейшла жити до Миколи. Одні ставилися до цього з розумінням, інші засуджували вже немолодих людей. Але життя тривало. Микола, котрий 9 років тому поховав дружину, аж помолодшав. Тетяна була доброю господинею, вона піклувалася про нього. Діти Миколи полегшено зітхнули. Є тепер кому проконтролювати, чи вчасно тато п'є ліки, тепер він має з ким словом перемовитися. А тим часом донька Тетяни схиляла матір до того, щоб хату таки продати. Постійно телефонувала та скаржилася, що треба грошей, бо і сина вчить на платному, і сама прихворіла, і чоловікові стали менше платити. І ще дачну ділянку поруч з їхньою продають за безцінь. Добре було б купити, якби мали за що. Ольга телефонувала щодня по кілька разів, і матір уже боялася відповідати. Не хотіла вона хату продавати. Тетяна говорила про це з Миколою, але він не міг їй нічого порадити. Якби сказав не продавати, то вона подумала б, що він рано чи пізно планує виставити її зі свого дому. Якби радив продавати, то вона могла б запідозрити його в тому, що він хоче грошей. Проте Ольга таки дотиснула матір. Коли Тетяна вивозила з рідної хати до Миколи деякі речі, серце кров'ю обливалося. Так хотілося забрати все. І вишиття, і килими, і посуд, і подушки, і ковдри. Недавно тільки напірники змінила. Комусь би сепаратор віддати, бо ж давно продала корову, стоїть без діла. Столовий і чайний сервізи ще не розпаковані. Проте Олі вони не потрібні. А в Миколи свого добра є. Марія теж любила все своє мати. На їхній вік точно вистачить, а ще й залишиться. Плакала Тетяна, як дитина за мамою. Гладила одвірок, на якому під кількома шарами фарби ледве виднілися засічки. Так покійний чоловік міряв зріст Олюньки щороку в день її народження. Гладила листочки вазонів. Ходила довкруж хати й думала, які квіти викопати та де їм знайти найкраще місце на обійстів Миколи. Якби могла, то й п'єць перенесла б із літньої кухні. Микола свій давно викинув, а вона раз на рік іще розпалює його, аби спекти паску. Блукала садом, обіймаючи кожну вишеньку, кожну яблуньку, які так любив її Антін і які так щедро плодили щороку. «Не продавай!» – сказав урешті Микола. «Як маєш собі очі виплакати і нерви зрушити, то замкни, і хай стоїть. Будемо наглядати, може квартирантів, яких підшукаємо». «Пізно, Колю», – схлипувала жінка.
Оля вже покупця знайшла. Молода сім'я з дитинкою. Не мають де жити. Уже завдаток дали. Люди в селі знову мали про що говорити. Крутили пальцями біля скронь. Але ж дурна Танька. Все життя так важко робити і вмерти в чужій хаті. Ще невідомо, як доля складеться. Роки біжать не до молодості, а донька що? Гроші взяла і поїхала. Коли діти Миколи дізналися, що тітка Таня продала свою хату, занервували. А надто через те, що всі гроші забрала Ольга. Раніше хата тримала її біля матері, а тепер... Переживали діти, щоб старість чужої людини не стала їхнім клопотом. Продаж хати підкосив Тетяну. Вона й раніше мала проблеми з високим тиском, а тепер напади почастішали. Дедалі більше грошей доводилося витрачати на ліки. Донька нічим не допомагала, навіть не навідувалася. Зіпхнула матір на чужі руки і рада. Не прожили Тетяна з Миколою і 5 років, як його діти почали наполягати, щоб вона покинула їхній дім. Спершу тиснули на батька. Хотів поміч, а маєш клопіт. А якщо вона зляже, хто її доглядатиме? Ми тобі привозимо все потрібне, а її донька хоч якось допомагає? Нехай ліки для неї купує Ольга. А якось приїхав син і сказав Тетяні прямо. Тітко, ви не ображайтеся, але нам вистачає тата. Він останніми роками дуже подався. Може, доведеться забрати його до міста. У вас є дочка, їдьте доживати до неї. Того ж вечора в Тетяни стався інсульт. Швидка забрала жінку до лікарні. Микола зателефонував до Ольги багато разів, але вона не брала слухавку. У дітей просити гроші на лікування не смів. Витратив усі заощадження, що складали на похорони. Сусіди зібрали певну суму і мусив іще позичити 10 тисяч гривень. Написав Олі смс-ку. «У мами інсульт, приїжджай». Та відповіла, не можу, лежу в лікарні. Потім перетелефонувала. Сказала, що грошей немає, бо перенесла операцію і не знає, коли зможе приїхати. Маму забрати не може, бо у двокімнатній квартирі для неї місця нема. До того ж, син одружуватися зібрався і невістку приведе. Діти категорично заборонили батькові забирати тітку Таню додому. Коли сказав, що не покине її в лікарні, що нема більше куди її вести, вкотре нагадали – в неї є донька. Ні копійки не дадуть, а якщо не послухає і забере, то може вважати, що дітей у нього немає. Повертаючись із лікарні, Микола купив пачку цигарок. Понад 30 років не курив, а нині так потягнуло, що не стримався. Не той вік уже, щоб починати цим бавитися. І дороге ж задоволення, але... Вийшов у садок, сів на лавці під яблуною, припалив цигарку. Діти, діти, рости вас, виховуй, а ви... Правду кажуть, найлучша спілка – то чоловік і жінка. Я її не покину, якось Бог дасть. І затоптавши недопалок, поплівся до сусіда, домовлятися, щоб Тетяну привіз із лікарні. На все Божа воля. З його волі ми зійшлися, хоч і не вінчалися. Він і дасть нам сили пережити всі випробування. Якось буде.